благословенно царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Січня 2024 року у День Собору Пресвятої Богородиці блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Флорівському жіночому монастирі міста Києва. Предстоятелю співслужили вікарії Київської єпархії, єпископ Ірпінський Лавр та єпископ Бородянський Марк, гості обителю священному сані та духовенство монастиря. За богослужінням молилась настоятелька обителі, ігуменя Євлампія і сестрами монастиря. За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої Єктинії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив діяконську хіротонію монаха Севастіана Скорохода, студента другого курсу магістратури Київської духовної академії. Після божественної літургії був звершений чин славлення. Після богослужіння блаженніший владика привітав насельниць монастиря та парафіян з Різдвом Христовим та благословив паству. Господь прийшов в мир для того, щоб чоловіка возвести на небо. И мы сегодня радуемся и благодарно воспеваем духовные песни великому празднику воплощения Бога Слова. И пусть каждый из нас принесет какую-то свою жертву Спасителю. Волхвы принесли золото, ладан, смирну. А мы должны принести любовь, терпение и смирение. И пусть Господь помогает каждому из нас потрудиться в своем служении с Богу и быть достойными причастниками того великого духовного спасительного божественного торжества, который подарил нам своим Рождеством Господь наш Иисус Христос, которому от нас слава, честь и поклонение во веки веков. Аминь. С праздником! Пусть Господь благословит землю нашим миром. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві і корисні відео.